Жителю Мукачева, який виправдовував збройну агресію Росії проти України, повідомили про підозру. На власних сторінках у соціальних мережах, у тому числі заборонених у нашій країні, він поширював дезінформацію та кремлівські наративи про війну в Україні. Також чоловік публікував заяви, котрі виправдовували дії рашистів. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Матеріали справи скеровано до суду.